Вітаю. Це програма про політику на телеканалі ITV. Мене звати Сергій Мініч, і сьогодні у нас в гостях голова фракції «Європейська солідарність» в Рівненській міській раді Павло Олексійович. Вітаю. Вітаю вас, пане Павле. Перше питання, власне, сьогодні ми говоримо про муніципальну варту. Так. І про вашу ініціативу по створенню цього органу. Розкажіть, звідки взялася ця ідея, що підштовхнуло вас до такої ініціативи? Більше 3 років, наскільки я знаю, вже ведеться мова про створення муніципальної варти, тому що ті проблеми, які вона може вирішувати, ну, дійсно актуальні зараз в Рівному, і вони назріли. Ми довго вивчали досвід іноземних міст, досвід українських міст, дивилися, як наші сусідні міста з цими проблемами впорались або вирішують. І створили проєкт рішення, і зараз ми вважаємо, що саме час запустити цей сервіс. Які міста розглядали? Ви вже зазначили, що розглядали досвід інших міст. Власне, де працює вже такі органи? Угу, і що саме взяли звідти? Тобто, що саме ключове, на вашу думку, звідти було взято? Дуже нам було дійсно цінне перейняти досвід інших міст, щоб не робити ці самі помилки. Наприклад, ми вивчали там Київ, Вінниця, Луцьк, Львів. І от досвід Луцька, можливо, нам якраз найбільш актуальний, тому що вони попереду нас приблизно на 5 років. Вони 5 років тому там повноцінно запустили цю варту. І вони цей шлях вже пройшли. Тому ми можемо, власне, брати їхнє працювання і себе спокійно впроваджувати. Якщо говорити про те, чим же ж має займатися муніципальна варта, то більш детальніше розкажіть, якими проблемами буде опікуватися цей орган? Найважливіше розуміти, що варта муніципальна, вона буде робити те, що зараз не робить ні одна служба. Глобально так виділяють 4 блоки проблем, які вони повинні вирішувати. Перший блок – вони будуть виконувати функції інспекції з благоустрою. Вони будуть займатися проблемами, наприклад, продажу алкоголю і тютюну незаконному дітям, яким немає 18 років, та молоді. Вони будуть слідкувати, щоб в місті не розміщували самовільні тимчасові споруди. Вони будуть слідкувати за правилами поводження з озелененнями. Вони будуть займатися незаконною торгівлею на тротуарах, на проїжджих частинах. Вони можуть слідкувати за дотриманням правил розміщення вивісок і реклами. Власне, перший їхній блок – це слідкувати, щоб всі правила, які в місті прийняті і діють, щоб вони дотримувалися найважливішим. Друга частина – це інспектори, які будуть працювати в цьому департаменті, будуть виконувати функції інспекторів з паркування. Вони будуть слідкувати, щоб автомобілі в місті паркувались з дотриманням правил паркування, щоб вони не займали хідники, зелені зони, щоб не нищилось власне, комунальне міське майно, щоб автомобілі, які паркуються, не створювали аварійних ситуацій. І вони повинні якби створити максимум комфорту, щоб рівняни там, і гості міста швидко приїжджали по вулицям, щоб навіть пішоходам було зручно прийти по місту. І оця друга функція інспектора з паркування, ну, надважлива. Я думаю, кожен погодиться зараз, що така проблема з паркуванням в місті існує. От, третій блок – це муніципальна варта буде опікуватися системою «Безпечне місто». Тобто буде створений моніторинговий центр, де оператори будуть слідкувати за розміщеними відеокамерами в місті. Тобто вони будуть робити функцію якби, попередження, профілактики, тому що коли в місті ну, ми плануємо розставити багато камер, та, зараз в планах приблизно 300 камер поставити в місті, і вони зможуть оперативно ну, шукати і не допускати правопорушення, але в тому числі оперативно їх виявляти і шукати порушників, знаходити. От в Луцьку недавно була ситуація, коли протягом 15 хвилин, власне, знайшли якби, вандала і змогли з ним провести там виховну роботу і штрафувати. Тому це надважливий елемент, щоб всі містяни і гості були, знали, що в місті безпечно, що завжди хтось є, хто споглядає, і не допускали порушень. І четверта функція муніципальної варти – це співпраця з поліцією і ДСНС. Тобто, якщо потрібно, вони будуть приходити на допомогу, ми складемо якийсь меморандум та опишемо обов'язки. Якщо надзвичайні ситуації, вони будуть приходити на допомогу. Вони можуть допомагати патрульній поліції патрулювати місто, щоб, власне, підтримувати порядок, коли там буде знаходитись район патрулювання інспектора муніципальної варти, ну, вже в місті буде якби, більше там, очей і рук, і буде безпечніше. От такі 4 блоки якби, вони виконують. Надважливо розуміти, чим не є муніципальна варта.
Муніципальна варта не є силовим блоком, це не є якийсь там каральний орган, так? В них нема кайданників, в них нема зброї, в них нема там гумових кийків. Вони не займаються охороною. Це надважливо розуміти. Давайте ми пройдемося, бо ви багато напрямків відмітили. Передусім, ви сказали про те, що муніципальна варта контролюватиме продаж алкоголю для неповнолітніх. Так. Яким чином вони що в магазинах будуть стояти і контролювати? Яким чином це буде відбуватись? Бачите, часто навіть вже рівняни знають, де ці точки такі продажу, вони телефонують або на гарячу лінію, або навіть в поліції, і часто буває, що не вистачає там рук зловити такого продавця. І знаючи ці об'єкти, вони можуть зробити нагляд, прийти, як мінімум провести якусь виховну роботу, як максимум знайти порушення і штрафувати. Так, це їхній буде безпосередній обов'язок, і цим вони будуть займатися. Дуже багато рівнян в спальних районах та знають, що оцей там генделик наливає там або продає, значить, цигарки неповнолітнім. Їм здали точку, вони її накрили. Власне, умовно. вони можуть патрулюючи також ці точки знаходити і припиняти це порушення. Ще одне питання болюче для міста – це несанкціонована торгівля. Зокрема, торгівля на ринку, да, де там і на вулиці торгують біля проїжджої частини. Чи буде муніципальна варта цим опікуватись і яким чином це питання вона зможе врегульовувати? Власне, ринок, там вже і безформовна така, якась така торгівля, там ярмарок є, але найважливіша та торгівля, де, от, наприклад, на зупинках громадського транспорту. Ми розуміємо, що буває там скрутна ситуація, комусь потрібно продати свій товар, але часто ця торгівля влаштовується зовсім, бо з порушенням санітарних якихось вимог, з порушенням комфорту пішоходів, там мами з колясками просто буває, що не можуть прийти. Тому перше діло муніципальної варти, перша справа – пояснити таким порушникам, власне, що вони тут не можна, що не порушують правила торгівлі, просто вести виховну роботу. А далі, звичайно, якщо це прямо заважає комфорту іншим мешканцям, вони повинні порушення будуть усунути, якимсь чином просити, щоб не торгували тут. Так? Тому я все-таки наполягаю, що перший крок, перший інструмент муніципальної варти – це вести виховну роботу, друге – це попередження, а вже третє – якісь каральні органи, якщо не дійшло, тоді вони можуть штрафувати. Ви ще зазначили, що муніципальна варта буде контролювати паркування в місті. Так. Яким чином? Тобто вони будуть евакуаторів викликати, чи яким чином це має відбуватися? Досвід інших міст показує, що це робиться в декілька етапів. Як мінімум, перший етап – це донести порушникам, що цього не можна робити. Та? Бо часто, я думаю, всі мешканці нашої громади погодяться, що проблема є. Я наводжу яскравий приклад, який точно всім близький. Коли я їду від органного залу в центр, не доїжджаючи до театру, там Марія Несвицька, і оця права парковка, вона фактично так продовжується, що аж з двох полос руху одна утворюється. В кінці машини просто перегороджують рух. І, власне, в центрі міста утворюється величезний корок, пробка. Якщо просто прибрати ці порушення, місто поїде швидше. Є проблема. Вони її повинні вирішувати, як мінімум, спершу так само, виховною роботою, вести, просто пояснювати водіям, що так робити не можна. І, звичайно, вони будуть мати можливість на місці без водія штрафувати транспортний засіб. Як це робиться в інших містах? Є планшет, спеціальне обладнання, сфотографували, по набраним знакам виписали штраф, пішли далі. Це частково повноваження поліції. Поліція не може штрафувати, якщо нема водія, а інспектори з паркування мають таку можливість. Тому тут дуже важливо розуміти, що вони зможуть при потребі швиденько якраз виписувати штрафи всім цим порушникам. Власне, це так само, як в американських фільмах, коли під дворники запихають ці квитанції про штраф. Так, навіть в Львові це вже працює, коли водій стає, в місті, де не можна паркуватись, він отримає штраф, дійсно собі паперовий, і він може його сплатити там протягом якогось терміну, бо інакше цей штраф збільшиться вдвічі. І водій приходить, він бачить порушення, він бачить штраф, він його сплачує. Другий раз, надіюсь, він не повторює це порушення. Якщо говорити про штрафи, то чи буде якась система заохочення? Тому що буквально декілька днів тому в нас в ефірі так само один із ініціаторів, представниця фракції «Рівний разум», говорила про те, що якщо ти вчасно сплатив штраф, то тобі там нічого не буде. Якщо ти затягуєш, то відповідно наростає якась певна пеня. Тобто такі варіанти ви розглядаєте? Найважливіше розуміти, що створення муніципальної варти – це не одномоментна подія, це процес. І ми зараз бачимо так, що цей рік
ми почнемо створювати, формувати якби таку візію. Буде керівник, буде базові якісь працівники, ми створимо їм центр, ну, керування для безпечного міста, і ми почнемо випрацьовувати правила. Є в мене така надія все-таки, що рівняни зрозуміють, що правила треба дотримуватися, і порушень стане просто менше через те, що запрацює муніципальна варта. І як воно буде, ми будемо приймати рішення в залежності від того, ну, як будуть поводитися себе там мешканці. Якщо, ну, всі згідні, ще раз наголошую, що паркуватись в зелених зонах або на майданчиках дитячих, ну, не можна. Так, як тільки водії зрозуміють, що вони отримують цей штраф, я маю велику надію, я вірю в людей, що вони перестануть це робити. Тому оці деталі ми пропрацюємо. Можливо, ми спробуємо, там, може щось буде не працювати, ми змінимо якісь речі. Знову ж таки, скільки потрібно інспекторів з паркування в місті? Ну, можливо, там достатньо буде 4, можливо, треба буде 8. І в процесі цей департамент зможе еволюціонувати. Так само, як ми займалися, наприклад, вивісками. Дуже багато підприємців розуміють, що вони порушують правила розміщення вивісок, і вони добровільно, власне, їх там змінювали або знімали. Ну, дехто не розуміє, ми там якісь давали приписи, поки що нікого не штрафували. І я надіюсь, власне, що сам появиться у департаменту, це вже буде вже перша якби така ознака, що місто налаштовано боротися з цими порушеннями, і до дотримання цих правил будуть ставитись серйозніше. Ще одне питання, яке ви так само зачепили, це програма «Безпечне місто». За попередні каденції, власне, в Рівному вже виділялися кошти на цю програму, так, і встановлювалися відеоспостереження. На сьогоднішній день так само я знаю, що створений центр ситуативний, який реагує на ті чи інші порушення. Цей центр, він зараз перебуває в мене в управлінні поліції. Цей центр буде переданий муніципальній варті, чи це буде якась взаємодія, чи, ну, яким чином це буде відбуватись, передача от безпечного міста, власне? Наскільки я знаю, цей центр зараз, ну, фізично, якби сервера знаходяться, ну, в виконкомі, але не всі камери, не всі плани, ну, реалізовані. Тому ми бачимо, що буде один орган відповідальний в місті, який візьме на себе і стратегію розвитку цих камер, де камери мають стояти, там, що вони мають куди дивитися, за чим слідкувати. Вони будуть облаштовувати сервера, і обов'язково, надважливо, вони будуть співпрацювати з поліцією, щоб інформація, ну, максимально швидко надходила. Тому зараз, ну, власне, немає крайнього, немає відповідального, хто з цим буде займатися. Тому що, окрім того, що це якби розвивати, треба також цю систему підтримувати. Надважливо. Тому що от в Луцьке є, це вже система розгалужена. Цього року, здається, вони вже цього року спочатку 7 мільйонів гривень інвестували додаткових в систему цих камер. Тому ми бачимо, що це також питання не одного року, але за 2-3 роки ми будемо мати таку систему, де ми можемо порушників дуже швидко знаходити, ідентифікувати і притягувати до відповідальності. Ви вже говорили про співпрацю між поліцією та ДНС. Яким чином, які інструменти цієї співпраці? Ви сказали про меморандум, можливо, ще якісь. І яким, і в яких саме сферах будуть вони співпрацювати? Тобто це тільки парковки, це чи ще щось інше? Ну, власне, коли буде призначений керівник, нам треба буде зробити зустріч і просто з поліцією проговорити ті речі, які б вони хотіли, щоб допомагала їм муніципальна варта. Я думаю, що поліція сама створить якби запит на тих пунктах, де потрібно звернути увагу. Як мінімум, по роботі з парковками це надважливо. Я впевнений, що буде повна співпраця. Так само при дотриманні, от, порядку там в дворах, наприклад, така допомога в патрулюванні, якщо потрібно буде просто. В усіх інших містах еволюційно муніципальна варта знайшла точки, які, з якими потрібно співпрацювати з поліцією. Тобто поліція, наприклад, в деяких містах каже, що у нас проблема з парковкою. І муніципальна варта допомагає поліції саме в цих пунктах. Якщо потрібно буде допомогти там в дотриманні порядку в парках, також муніципальна варта може з поліцією співпрацювати в цій сфері. Тобто вже детальніше, коли почнеться співпраця, ми побачимо, де потрібні точки дотику знайти. Якщо у нас було банальна проблема, було зимою, ну, дуже великі проблеми зі снігом. Так само муніципальна варта – це інструмент, який, ну, ДСНС, орган надзвичайних ситуацій, вони можуть допомагати. Все кинули, взяли лопати, власне, там. Така додаткові руки, додаткова підтримка.
всім органам. Ви кажете про те, що в багатьох містах вона вже існує, створена і функціонує. Якими документами, на підставі яких рішень буде функціонувати муніципальна варта у нас? Це просто рішення міської ради, чи це якісь законодавчі документи потрібні? Вони користуються від Конституції, починаючи так, але саме головні їхні документи – це любі правила, які розроблені в місті. Тобто вони повинні слідкувати за дотриманням, наприклад, правил розміщення вивісок, правил благоустрою і будь-яких інших правил, які в місті запроваджені. Це їхні документи, які вони повинні виконувати, ці правила. Розроблене положення про департамент, там описані їх повноваження, їх задачі. Також вони діють лише в рамках і в межах своїх повноважень. Чи рахували вже приблизний бюджет того, скільки потрібно коштів для функціонування цього нового органу? В бюджеті міському вже було закладено 7 мільйонів гривень на систему «Безпечне місто». Вони були заплановані, і це просто цю суму візьме департамент муніципальної варти для роботи собі. Ми рахували, що приблизно 4 мільйони гривень в рік буде коштувати зарплата працівникам, тим, коли ми наберемо. І ще орієнтовно 3 мільйони гривень потрібно будуть інвестиції, це зробити їм приміщення, купити обладнання, там, ноутбуки, камери. Але це буде сума інвестицій зроблена лише в момент, коли вона повністю запущена. То зараз нам потрібно багато менше грошей. Ми ще не фіналізували точний кошторис, тому що ми не знаємо, з якого моменту ми почнемо набирати людей. Зараз ми проголосуємо, створюємо цей департамент, керівник приступить на посаду, ми зробимо оголошення, анонс про набір власне інспекторів, зробимо конкурс, і в момент, коли всі ці працівники запустяться, до того моменту ми вже будемо знати кошторис і вартість. Разом з тим, я наголошую, що штрафи, які будуть зібрані департаментом, вони заходять в бюджет міста. І от Луцьк, наприклад, по деяким там статтям, 9 мільйонів гривень минулого року вже бюджет штрафів зібрав. Тому у нас нема мети, звичайно, окупити їх діяльність, тому що це якби сервіс, сервіс для вірян. І він, цей сервіс покликаний робити життя в місті безпечним, комфортним і зручним. Ви часто говорите про те, що створюється новий департамент, зараз буде є розуміння штату і за рахунок чого? Тобто це буде збільшуватись просто кількість штатних одиниць міськвиконкому? Коли він повністю запрацює, у нас є бачення, що буде працювати 24 людини в департаменті муніципальної варти. Частина з них буде операторами відеонагляду, половина буде, мабуть, що інспектори з паркування, половина інспектори з благоустрою. І в залежності від того, які от проблеми не будуть усунуті, а будуть вимагати додаткової уваги, так буде штат розподілений. 24 людей, ми думаємо, що для рівного достатньо, для початку, а далі ми побачимо. Ще одне, напевне, найбільш таке обговорюване питання – це чи не буде муніципальна варта, тому що вже зараз її часто в фейсбуках і соцмережах називають муніципальною поліцією. То, власне, чи не буде муніципальна варта дублювати функції поліції? В жодному разі. Ще раз наголошую, що муніципальна варта – це сервісна служба, задача якої – дотримуватись, слідкувати за дотриманням всіх правил в місті. Це інспектори благоустрою, інспектори з паркування. Вони не займаються тим, чи займається поліція, вони не займаються охоронною діяльністю, вони не дублюють якісь там функції охорони, громадських формувань. Так. Їхня мета лише, щоб ті правила, які в місті прийняті, щоб вони дотримувались. І їхня задача – покращувати безпеку і комфорт мешканців. Якщо вони бачать, що паркування зрозуміло, але, наприклад, порушення в сфері там, зовнішньої реклами, муніципальна варта фіксує це, яким чином вона буде, це штрафується, чи, які подальші дії? Тому що ми всі бачимо, наприклад, там хаотичну рекламу на деяких будинках, особливо в центрі. Так. І як далі муніципальна варта діє? Тобто вона що робить? Більше того, є не просто хаотична реклама, а є реклама, яка, на мою думку, відволікає увагу, і вона може привести до дуже небезпечних наслідків. Тому муніципальна варта першим кроком повідомляє про порушення, другим... Повідомляє кого? Власника? Власника, про порушення. Другий виносить власнику припис про демонтаж, а якщо цього не було виконано, третій крок – тоді штрафування. Ми навіть маємо приклад з іншого міста, де було сусід, наприклад, палив траву. І чи перехожий, чи хтось, телефонує муніципальній варті, каже, тут порушення правил благоустрою.
виїжджає патруль і підходять, вмикають якби відеокамеру, виносять штраф порушнику. І все. Ну, я думаю, що штраф, власне, навчить швидко людей, що це надзвичайно шкідливо палити там листя і сміття в місті і взагалі. Тому, ну, таким шляхом, я думаю, що ми еволюціонуємо, і ми побачимо, що жити стане краще, правила будуть дотримуватись. І, власне, муніципальна варта – це той сервіс, додатковий якого ще в нас в місті не було, але в інших містах він довів свою ефективність. Що ж, я вам щиро дякую за цю розмову. Сподіваюся, що дійсно муніципальна варта допоможе навести лад в нашому місті. Це була програма про політику на телеканалі ITV. Мене звати Сергій Мініч. Побачимось.